Вистава під назвою «Вечір єдності» відбудеться 24 лютого у Кропивницькому театрі «Корифеїв». Автори мали на меті у театралізованому дійстві показати силу та незламність українського народу. На сцені виступатимуть танцювальні колективи «Світанок» та «Авангард», а музичний супровід складатимуть пісні, що з'явилися після початку російсько-української війни. Квитки на виставу вже можна придбати у касі театру. Перед прем'єрою театрали показали невелику частину вистави журналістам. Композиції добиралися відповідно до контексту заходу. Лютий, що для нас значить за останні 9 років, лютий 14-го, найстрашніші події на Майдані, прихід росіян в Крим, лютий 22-го, не будемо брехати собі, це все великі і страшні події нашої держави, нашої історії, воно прописано вже страшними, просто кривавими літерами. І чи має право театр в цей час промовчати?